Вітаю вас! Я Тетяна Гневюк, адвокат, керівник практики вирішення спорів адвокатського об'єднання Ambassadors, і ви дивитесь програму «Культура процесу» – серія відеоблогів «Межі впливу». У попередньому випуску ми говорили про силу запитань, про те, що запитання – це зброя, яка контролює простір, про відкриті та закриті запитання, дзеркальні та навіюючі, про запитання-пастки, вбудовані хибні припущення і про те, як одне слово в запитанні здатне буквально переписати пам'ять свідка. Хто пропустив, раджу подивитися, бо сьогоднішня тема сусідня. Сьогодні ми говоримо про риторичні маніпуляції, про мову як зброю, коли кожне слово технічно правдиве, але реальність при цьому може бути підмінена. Коли слово є цеглиною у конструкції, яку будують у вашій свідомості, але без вашого відома. Перш ніж ми перейдемо до риторичних маніпуляцій, хочу сказати дещо важливе. Вже 7-й рік викладаю студентам, майбутнім правникам, судову риторику. І можу беззаперечно підтвердити, що риторика – це наука і це мистецтво. Адже бути людиною, яка не тільки знає закон, але й вміє його віртуозно і вголос застосовувати – це рідкісний дар. Це дар, але це той дар, який ви самі собі даєте. З ним ніхто не народжується. Цей навик набувається через постійну практику, через помилки, і через роки практики в залі суду. І головне – через спостереження за іншими. Треба навчатись побудувати аргумент так, щоб він переконував, вміти обрати слово, яке звучить точно і при цьому резонує з досвідом судді. А вміння використовувати метафору так, щоб складна правова конструкція раптом стала зрозумілою, це те, що відрізняє хорошого юриста від великого або найкращого. Американський суддя Бенджамін Натан Кардозо, який був одним із найвідоміших суддів і провідних юристів-теоретиків першої половини ХХ століття, якось сказав про метафори в праві, що вони варті вузького нагляду, бо, починаючи як засоби звільнення думки, вони нерідко закінчують її поневоленням. Він мав рацію. До речі, зверніть увагу, що в цьому самому реченні дві метафори – звільнення і поневолення. Саме тому ця тема не застереження від риторики, це запрошення нею оволодіти. Знати, щоб використовувати чесно і для досягнення справедливості в залі суду. Бо майстерна риторика на службі правди – це один із найпотужніших інструментів справжнього правосуддя. Почнімо із найпоширенішого і найбільш непомітного прийому – ефемізм. Слово, яке замінює незручне зручнішим, жорстке м'яким, неприємне прийнятним. Ми всі використовуємо ефемізми. Лікар каже – пацієнт пішов з життя, замість пацієнт помер. Виробник каже – скорочення штату працівників замість масові звільнення. Кожен з цих виразів технічно неправда, але кожен з них змінює те, як ми оцінюємо реальність. У 2021 році науковці Олександр Волкер з колегами з університету Ватерлоу провели дослідження на 1906 учасниках. Вони показували людям ті ж самі дії, описані або прямо, або ефемістично. Катування проти удосконалених методів допиту. Підкуп проти джентльменської домовленості. В результаті ефемістичний опис значно знижував оцінку тяжкості дії. Учасники вважали дію менш серйозною і агента, який її вчинив, менш аморальним. При цьому вони не вважали, що їх обманюють. Ефемізм не сприймається як брехня. Він сприймається як м'яка правда. А у 2024 році Меттью Стенлі та Крістофер Нек з університету Дюка та університету Аризона дослідили вплив ефемізму безпосередньо на правові оцінки, хабарництво і шахрайство. І прийшли до цікавого висновку, що ефемістичне позначення знижувало не лише оцінку тяжкості проступку, але й розмір покарання, яке учасники готові були підтримати. Тобто, одне слово у кваліфікації і суд готовий виміряти іншу міру відповідальності. Тепер практичний приклад зали суду, як завжди. Адвокат не каже, мій клієнт ухилявся від сплати податків. Він каже,
Мій клієнт обирав оптимальну схему оподаткування. Відчуваєте різницю? Опонент не каже, компанія порушила умови договору. Він каже, між сторонами виникли певні труднощі у виконанні взятих на себе зобов'язань. Певні труднощі замість порушення, оптимізація замість ухилення, реструктуризація замість банкрутства. Ловите різницю? Форма зберігається, зміст розмивається. Як на це реагувати? Треба називати речі своїми іменами. Ми ж в юриспруденції. Спокійно і точно. Опонент використовує термін труднощі, однак, відповідно до статті такої-то, це є невиконанням зобов'язань. Поверніть судові правову кваліфікацію замість ефемізму. Наступний прийом ще витонченіший. І в певному сенсі могутніший. Метафора. Ще в 1980 році лінгвісти Джордж Лаков та Марк Джонсон у своїй фундаментальній книзі «Метафори, якими ми живемо» довели. Метафора – це не прикраса мови, це спосіб мислення. Ми буквально думаємо метафорами. Час – це гроші, аргумент – це битва, компанія – це живий організм. Кожна метафора виділяє одні аспекти реальності і приховує інші. І саме там, де вона приховує, виникає можливість для маніпуляцій. Покажемо на конкретному прикладі. Порівняйте два описи однієї ситуації. Перший. Злочинність у цьому районі – це хвороба, що вразила соціальне тіло. Нам потрібно лікування, освіта, зайнятість, підтримка. Бачите, ті ж самі факти, ті ж самі злочини, але перша метафора веде до силових рішень, а друга – до соціальних програм. І люди, які чують одну і ту ж саму річ, вони приходять абсолютно до різних висновків. І це відбувається не тому, що вони отримали різні факти, а тому, що отримали різні рамки, різний фрейм погляду на ці факти. У 2023 році науковці з університету Людвіга Максиміліана провели експеримент у правовому контексті. 204 учасникам представили однакову судову ситуацію – спір щодо сурогатного материнства. Але різним групам пропонували абсолютно різні метафори. Звучало таке – мати на прокат, замінна мати, мати-посередник. Ті ж самі факти, різні слова. Результат – метафора впливала на рішення учасників, хто виграє спір, який штраф, яка відповідальність. Не факти справи, а слово, обране для її опису. У залі суду метафора живе в кожному реченні. Відносини між сторонами – це партнерство, що зазнало зради. Або відносини між сторонами – це транзакція, яку одна зі сторін невірно оцінила. Підприємство було потоплено своєю некомпетентністю менеджменту. Або підприємство зіткнулося із ринковими викликами. Одне і те ж саме, але в першому випадку є винний, а в другому є обставини. Як реагувати? Я пропоную розкрити метафору. Розкрити для суду. Скажіть суду, мій опонент описує ситуацію як, але ця образність не відповідає правовій реальності. Юридично це кваліфікується як тет-а-тет. Повертайте розмову у площину мови, а не в площину образу. Ну і третій прийом, який зустрічається у судах особливо часто. Виривання з контексту. Цитування норми позиції Верховного суду або Європейського суду з прав людини без фактичного чи правового контексту, в якому ця позиція була сформована. Це працює дуже витончено. Адвокат цитує рішення суду і все, що він каже, абсолютно правда. Справа справді існує. Позиція насправді викладена. Але суд, який її виніс, вирішував зовсім іншу ситуацію. Фактологічну. З іншими фактами, з іншим правовим регулюванням, іноді прямо з протилежним контекстом. І найгірше, що часто ця маніпуляція працює саме з рішеннями Європейського суду з прав людини. Можна часто побачити. Європейський суд з прав людини в справі такій-то постановив, що держава порушила право на справедливий суд у зв'язку. Але в тій справі була зовсім інша ситуація. Або Європейський суд з прав людини дійшов такого висновку з причин, яких у цій справі немає. Або рішення стосуються юрисдикції, де правове регулювання суттєво відрізняється. Як розпізнати? Завжди запитуйте і ретельно перевіряйте фактичні обставини справи, яку цитують. Правовий контекст, рік і склад суду. Чи є ця позиція актуальною, релевантною, чи вона переглянута пізнішими рішеннями? Друге, як реагувати. Ваша честь, прошу звернути увагу, що наведена позиція Верховного суду сформована в справі з такими обставинами. У нашій справі обставини принципово інші. І ось чому ця аналогія не є коректною. Розкрийте контекст.
Поверніть норму в її правове середовище. Ну і нарешті про красиве. Риторичні фігури. Анафора – градація, антитеза – риторичне запитання. Це інструменти, які роблять мову живою, переконливою і такою, що запам'ятовується. І саме тому є небезпечними у нечесних руках. Анафора – це повторення слова або фрази на початку кількох речень поспіль. Ми не порушували договір, ми не вводили в оману, ми не діяли всупереч закону. 3 заперечення і ритм, який гіпнотизує. Але почекайте, якщо перша теза хибна, решта автоматично приймається в тому ж самому ритмі довіри. Градація, наростання. Це не просто недбалість, це не просто порушення, це систематична, навмисна, цинічна дія проти моєї довірливої клієнтки. Кожне слово посилює попереднє. А чи є докази систематичності? Чи є докази цинізму? Може, ні? Але слова вже знайшли слід у свідомості судді. Антитеза – протиставлення. Правда на нашому боці. Спекуляції – на їхньому. Факти проти домислів, докази проти припущень. Виглядає як логіка, але насправді це риторична конструкція, яка не доводить нічого, крім вміння гарно говорити. Риторичне запитання. Запитання, яке є твердженням. Ще один прийом. Хіба ми можемо довіряти людині, яка приховала свої фінансові операції? Це не запитання, це звинувачення у формі запитання. Відповідати на нього не потрібно. Шкода вже завдана. Всі ці прийоми законні. Всі вони можуть бути використані абсолютно чесно, але вони можуть бути маніпуляцією, коли гарна форма підміняє відсутній зміст. Як розпізнати? Щоразу, коли промова опонента звучить особливо добре, зупиніться, запитайте себе, за риторичною красою є факти? Є доказовий зв'язок? Чи це лише майстерно побудований ритм без обґрунтування? Розкрийте фігуру. Мій опонент поставив риторичне запитання, яке містить бездоказове твердження. Дозвольте відповісти по суті. І тепер окремо про проблему, яку рідко обговорюють в судових залах, але яка там існує. Мова йде про лінгвістичну дискримінацію. Це ситуація, коли оцінка людини, її аргументів або свідчень залежить не від змісту, а від того, як вона говорить, з яким акцентом, якою мовною нормою, якою моделлю побудови речень. Це не якась абстрактна проблема, а є конкретна справа, яка показує її масштаб краще за будь-яке теоретичне пояснення. США 2013 рік – процес у справі за звинуваченням у вбивстві Трейвона Мартіна. Ключовим свідком обвинувачення була 19-річна Рейчел, темношкіра дівчина, яка говорила афроамериканським варіантом англійської мови. Вона давала показання 2 дні. Вона була останньою людиною, яка розмовляла з Трейвоном перед смертю. Її свідчення були критично важливі. Але журі вирішило інакше. Після присяги одна з присяжних, Мадді, відкрито заявила, ніхто навіть не згадав про неї під час обговорення. Її показання просто проігнорували. Уже пізніше лінгвісти дослідили цей випадок. Їхній висновок такий. Упередженість до нестандартного діалекту вплинула на сприйняття свідка. Те, як вона говорила, підмінило те, що вона сказала. І зверніть увагу, це не лише про якісь расові меншини і ці питання. Це про будь-кого, хто говорить інакше, з якимось акцентом, з регіональними особливостями, з специфічною тональністю чи з іншим темпом мовлення навіть. В залі суду лінгвістична дискримінація може виявлятися по-різному. Перше, коли свідок, що говорить нестандартно, автоматично сприймається як менш достовірний. Друге, це коли сторона у справі, що не є носієм престижного варіанту мови, зустрічає не усвідомлене, але реальне упередження. Ну і третє, це найбільш цинічний варіант, коли досвідчений адвокат навмисно використовує мовні особливості опонента або свідка, щоб підірвати їхній авторитет, щоб вони виглядали менш експертно. Зверніть увагу, як наш опонент висловлюється, без жодної пов'язаної аргументації до суті. Що з цим робити? Для суддів потрібно розвивати усвідомлення власних лінгвістичних упереджень. Питати в себе, я реагую на зміст чи на форму? Чи я б оцінив ті ж самі слова однаково, якби їх вимовила людина з іншим акцентом чи діалектом? Для адвокатів, якщо ваш клієнт або свідок говорить нестандартно, підготуйте суд. Зверніть увагу на зміст показань.
Захищайте від маніпулятивного використання мовних особливостей опонентом. Ми розібрали сьогодні кілька форм риторичної взаємодії. Але я хочу ще раз підкреслити те, з чого почала. Знати все це не для того, щоб боятися мови, а для того, щоб нею майстерно керувати. Хороший юрист не уникає риторики, він її застосовує. Він знає, де метафора допомагає суду зрозуміти складне, а де вона підміняє правову кваліфікацію. Він знає, де ефемізм – це просто ввічливість, а де він стає щитом для неправомірного. Мова в руках юриста, який її розуміє, це інструмент справедливості. Джордж Орвелл писав: якщо думка псує мову, мова також може псувати думку. Але вірне і зворотнє, ясна, точна, чесна мова – це ясне, точне, чесне мислення. І саме це лежить в основі того, чи повинен бути суд. Якщо цей випуск дав вам щось нове, поділіться ним. Ця серія існує для того, щоб зробити залу суду чеснішою. А це відбувається тоді, коли всі, хто в ній присутні, розуміють, що там насправді відбувається. Підписуйтесь на наш канал, натискайте дзвіночок, ми ще багато чого не розібрали. І наступний епізод, я обіцяю, буде особливо цікавим.